Що ж, друзі, наразі рада вам представити, можна сказати, подругу нового дня, чарівну, веселу, з усмішкою. Наталія Баштова, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужена артистка України, лауреат обласної премії імені Аркаса. Вітаємо вас! Доброго ранку всім! Сьогодні, напередодні Дня захисника України, Дня українського козацтва і Дня Покрову Пресвятої Богородиці, будемо анонсувати свято, подія, яка присвячена саме цим святам. Ну, 14 жовтня ми запрошуємо всю Миколаївщину о 12-й годині на Соборній, в нашому улюбленому сквері буде проходити величезне свято «Покрівеньку-покрівеньку, покриємо його лівеньку». Тож, о 12-й годині 14-го числа ми всіх-всіх запрошуємо, де буде яскраве дійство, де буде весілля, де буде випічка, де буде виставка кращих майстрів. Це все буде 14 жовтня о 12-й годині. У справжніх українських традиціях буде проходити ваше свято? Безумовно. Тільки на цей день у нас самі кращі традиції, самі кращі танці, самі кращі музиканти, кращі аматори нашої Миколаївської області будуть дарувати саме найяскравіше весілля нашої Миколаївщини. Чи довго готувалися ви до цього свята, щоб організувати найкраще свято у Миколаїві? Да, цей захід у нас проходив 2 роки назад в Єланицькому районі, де ми проводили, спробували провести конкурс саме весіль нашого регіону. Випічка, це дівування, караваї, і троїсті музики, і досить таке получилося яскраве дуже дійство. І тому виникла думка, чому б його не показати саме у нас на Миколаївщині, як же аматори ці традиції весільні. Я думаю, що сьогодні всі шанувальники саме українських традицій будуть задоволені цим святом. Доброго ранку, друзі! Продовжуємо. Нагадуємо, що зараз у нас продовжується розмова з Наталією Баштовою, директором Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Говоримо про подію, концерт, який буде організований до Дня Покрову Пресвятої Богородиці, до Дня українського козацтва. Хотілося б ще раз нагадати для тих, хто ще не приєднався, коли, о котрій годині буде проходити ця подія? 14 жовтня буде представлено нашим миколаївцям музично-театралізоване дійство, саме життя побуту людей. Це обряди, весільні обряди, покрівенько-покрівенько, покрий мою голівеньку. Воно буде проходити о 12-й годині 14 жовтня в суботу на Соборній. Місце наш улюблений сквер, де все проходить, всі заходи нашої Миколаївщини. Хочеться сказати, що цей захід, я нагадувала, раніше він проходив в районі, а зараз долучилися до нього сьогодні всі. І тому цей захід вперше буде представлений у нас в місті Миколаєві. Завітало 16 кращих аматорських колективів. І дуже приємно, що відгукнулися вже сьогодні знову створені територіальні громади. Я хотіла би відмітити і Нечаянське ОТГ Миколаївського району, колектив «Вишневий садок», який з'явився. Знаєте, для нас сьогодні це дуже приємно, коли з'являються нові колективи, заявляють про себе і у них є вже по цій тематиці свій обряд, своя вистава. От. Залучилося також у нас 25 майстрів декоративно-прикладного мистецтва. І сама активніша – це дійсно громада Баштанщини. І наші зірочки-майстри – це Алла Бондарєва, Наталя Ракітіна, Надія Шевчук, які більше всього представляють саме поробок на весільну тематику. Це буде і випічка. Тому, гості, ми вас запрошуємо. У вас буде чим покуштуватися, що побачити, і буде і випічка. Я думаю, що всім буде дуже цікаво на цьому заході, тому що буде представлене, окрім весілля, це буде і сватання, це буде заручини, будуть окремі такі обряди. Дуже було б приємно, якби завітали до нас діти і з освіти, якби завітали і студенти. Тому я думаю, що цьому не навчають в університетах і в школах. На
на жаль, у нас сьогодні немає уроків народознавства в школах, тому це дуже такий навчальний захід, тому ми всіх запрошуємо. Аматори дуже піклуються про цей захід, вони дуже готуються, і він дійсно такий навчальний, я думаю, що є кожному що взяти. До речі, коли я виходила заміж, у мене теж був весільний обряд, оскільки я була солісткою Прибузького народного ансамблю пісні і танцю під керівництвом Анатолія Ілліча Затуряна, і мені було подаровано цілий весільний обряд. Ви знаєте, це було з хореографією, це було з хором. Це було дуже яскраво, дуже гарно. Якби у нас була можливість, я б вам показала фрагмент, як це відбувається на сучасному весіллі. Тому я думаю, що ви зможете побачити і кращі польки, весільні пісні наших троїстих музик. І ви будете бачити хороводи наших кращих хореографічних колективів. Ну і всі колективи, які будуть приймати участь у нас в заході, будуть всі відмічені грамотами управління культури. А колективи, які мають звання народний, це ведучі колективи, які за багатоплідну роботу вже мають звання народний, будуть відмічені подарунками обласного центру народної творчості. Тому запрошуємо всіх. Глядачам прийдеться вибрати самих найкращих три майстра, які будуть вибирати саме глядачі, і відзначати, хто будуть ці самі кращі майстри, які представлять саме весільну виставку. Чимало у вас буде і хліба, і видовищ, чимало інтерактиву, а ось чи зможуть відчути ваші глядачі себе учасниками цього дійства, можливо, відчути себе якоюсь дружечкою, допомогти у створенні цього обряду? Я думаю, да. Якщо колективи, якщо глядачі завітають, ми будемо обов'язково їх залучати. І, до речі, коли я йшла сюди, я вже думала про те, якщо цей захід буде набувати у нас більшого масштабу, ще раз наголошую про те, що це перший раз цей захід проходить. І дуже приємно, що ми сьогодні вернулися до народних традицій, тому що раніше, коли ми тільки починали, я пам'ятаю, коли ще я співала в хорі, і дуже було важко залучити всіх до цих народних, до щедрівок, до зимових обрядів, до весільних обрядів. Це така була диковинка, скажімо, для наших людей. Тому сьогодні мені дуже приємно, що цей захід набуває такої популярності, і на майбутнє, якщо він уже буде в нас в програмі області кожного року проводити цей захід, а я б його зробила вже фестивалем, цей захід до Покрови, от, я думаю, що вже буде зовсім друга програма. Я дійсно бажаю вам сили, натхнення. Кожного разу, коли ви приходите до нас, анонсуєте свої свята, ми знаємо, що вони будуть проходити просто на висоті, тому що велика робота, великі сили і вся душа вкладається в вашу цю організацію. Дякуємо, що продовжуєте надихати нас на нові ідеї, на нові події, які відбуваються в нашому місті. Я нагадую, що до студії Нового дня завітала Наталія Баштава, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужена артистка України, лауреат обласної премії імені Аркаса. Дякуємо вам!